22 мая року 2014 нахадзам в Кошицах, а сме скончили нашу перву кампанію «Ну, тя добра сила», ктора сазучаснила на, сазучаснює на волбах до Європського парламенту на сполучній кандидатке на страни народа справедливості, то говоримо такі повинні. Повинну формулу, але говорити будемо не чим іном, о Кошицях. Мам зараз 20 минут бути в Кошицях, як турист, бо сам ту непочетне множество крат, але тим, що сам походив Словенську зараз досить інтенсивно, мам такий пострих, є то єдине місце на Словенську, де центру міста жиє, як центрум. Я то не вем висвітлити. Не, що не вем. Я єднодухо констатую то, що видим. Зараз є 10 годин рано, то центрум уж є зараз повне, а є тут такий міський живот, що сам не видів ані в Будапешті, де сам був недавно в центрі. А є вельми заоймавий, є пекний, ті люди су тут в центрі міста дома. Я, ако то є заоймавий феномен, лебо сам своєї подстаті чоловік, який виростав в місті і жив в місті, сіце є добровське місто Москва, але я то окамжити цитим, тіто людя, тото центру мені опустили, а доволім си поведати, що асі є то єдине місто на Словенську, лебо і центрум Братислави є вяцменей праздний аж на пар японців, алебо інних, що довезу там з Відня. Але это, не повім, що це зазрак, я то і висвітлю їм так, можна несправні, що Кошице є місто, яке є містом, а великим містом, центром регіону по старочі. Правдоподобно там лежить то висвітлення, що обивательство тохто міста, ако з генерації на генерацію принашало тоту міську культуру, але є то страшно пособіве, а повім то так, прийдемося надовше, бо тут ай се говорі різними речами, а то головне, кид позираме на то, ако се справою людя, шако не се справою, но суто міщання в місті, інак то не повім. А є то нечо, що би сам си желав кожному місту на Словенську, лебо де співаються по фонтани, ніч, акоби ніч міморядне на том не є, ані ніч зложите, гей. А колько є фонтанов по різних інших містах, але позрітися, що се тут діє о 10 рано. Ту, ті фонтани повні свою функцію, лебо ту су люди, ту су діти, ту су ніякі вистави, а то целе жиє. А говорим, мам черстві зажитки, сам прийшов велику час Словенська прибігом місяця. А, но, завидіть не є добре, гей, але в добром мислення своїм способом завидім кошичанам, що маю в такому-то центрі міста чоловік, ма чо робити, ма двовод сем прийти.